Мітинг у Луцьку. Українські водії та перевізники страйкували під Генеральним консульством Польщі. Люди обурені діями польських колег, які організували блокаду на кордоні з ЄС та фактично зупинили міжнародні перевезення з обох сторін. У заручниках ситуації водії. У них закінчуються запаси пального та їжі. Крім того, це негативно впливає і на українську економіку. Більше про втрати країни та збитки для водіїв. Далі у сюжеті. Близько сотні людей, водіїв та міжнародних перевізників, вийшли на акцію протесту до консульства Польщі у Луцьку. Кажуть, захід вимушений, адже нині на в'їзді до України лише на Ягодині застрягли щонайменше 4 тисячі далекобійників, які не можуть перетнути кордон. За 12 днів протесту в Польщі один український водій помер, чекаючи черги неподалік кордону. Ще одного після епілептичного нападу врятували колеги. Ні туалетів, ні води, ні душу елементарного немає. Водії більше як 8 днів в черзі. Їх ніхто не пропускає. Протестувальники з польської сторони на кожному кордоні чоловік 7 на 10 максимум. Машина моя залишилась там. Нас директор приїхав, нас добре. Ми останемося без заробітків, наші сім'ї без грошей. Польські перевізники почали страйк на кордоні з Україною ще 6 листопада. Вимагають для себе преференцій – окремого коридору на митниці, а також проїзду поза електронною чергою. Машини їздили їхні до Росії, їздили до Білорусі. І тепер, як вони дослівно, для них замкнений той ринок, і вони хочуть преференції мати на нашому ринку. Але вони не розуміють, що у нас теж є свої перевізники. Але зачинщик, то є, як то кажуть, то п'ята колона, то є маклер, то є проросійський куплений агент. Поляки пропускають не більше кількох машин за годину. Перевізники несуть збитки. Окрім того, не надходять гроші і до державного бюджету. Ситуація доволі загрозлива. Ми втрачаємо свою репутацію в Європі, в цілому світі, тому що наш товар тепер стає неконкурентним, і ми не можемо на рівних тепер конкурувати з іншими державами. Протестувальники організували збір підписів, які прикріпили до листа Генеральному консулу Республіки Польща у Луцьку. Від польської сторони вимагають вплинути на ситуацію. Не тільки наші водії, а їхні водії також з нашої сторони є заручниками. Коли в них немає зараз чітко визначеної влади, одна здала свої позиції, друга ще не прийняла. І в цей момент використали, і ми саме більше бачимо, що там є руський слід. Листа забрали віце-консули. До присутніх вони не вийшли. Тим часом українська громадська організація перевізників організувала підтримку водіїв, які вимушені стояти у черзі по той бік кордону. Їм допомагають ліками та продовольством. Роман Ковальчук, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».